В бік Бердянська та Мангуша російські військові везуть нові інженерні споруди та бетонні укріплення. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. В напрямку Бердянська рухається цивільна техніка, в якої окупанти перевозять зброю, БК і таке інше. Вона рухається в бік Бердянська, але, скоріш за все, це не Бердянськ, пункт призначення зрозуміло. Це може бути Мелітополь або Херсонська область. Щось туди перекидають. Разом з тим важка техніка рухається і у зворотньому напрямку, відзначає Петро Андрющенко. У Маріуполі спостерігають колони з російськими танками, які пересуваються з міста Пологи в бік Донецької області. Щодо Пологів, ну там інакша ситуація. Судячи за все, з того, що ми можемо судити, да, там якісь висновки робити. По-перше, зупинився рух в бік Пологів. З іншого боку, з Пологів до Маріуполя вже перевезли все медичне обладнання для облаштування шпиталю і частково вже повезли його на Донецьк. Окрім того, днями в нас була перевірка, масова там зачистка росіянами у п'ятницю всієї траси по Донецькій області, це до Нікольського. Це траса, що веде з Розівки, да, ну, з Запорізької області, з Пологівського напряму, перш за все. Тому думаємо, що це скоріш пов'язано з тим, що очікується зворотній рух, і вони намагаються, ну, безпечити його, щоб не зрозуміло, де що вони ховають.